Отож, прийшла ще одна посилочка. Трошки з інструментів дещо. Напакували, ну, згодиться на щось. Тут три покупки. Розпочнемо з такого дзвоника для кухні. Ну, ось така штучка. Купив для того, щоб засікати час для варки там яєць, вареників, рису і так далі. Тобто, давайте заведемо і через 5 хвилин почуємо, чи воно спрацювало, чи ні. Ну, таке яблучко симпатичне, якщо так ближче. Ось. Так світло маловато, на жаль. Наступна – це штангенциркуль. Пластик, чистий пластик. Я спеціально купував пластик. Очевидно, можна було його коротше купляти. Мені потрібно він тільки для монеток. У мене є звичайний, звісно, металічний. Ось. Це чисто пластиковий. Таких багато. Їх небагато. Тікають часи. Так, ось. Тут нема батарейки, тому треба відкрити відсік. Так, ось він спереді. Беремо. Батарейки я купував вже тут. Самі дешеві, прості. Дивуюся. О, і навіть зразу засвітилося. Зразу ж засвітилося. Так, вмикаємо. На нулю вона не стоїть. Ставимо нуль. Ну і візьмемо якусь монеточку. Елементарно, в даному випадку 5 копійок, 52-й рік, і маємо 25,2. Я не боюсь її пошкодити цим пластиком, легенький пластик, на нуль стає назад. Є тільки міліметри, інчів немає, ні, є інші. В інчах, в дюймах, тобто, ми матимемо 0,99 інча. Або 25,1 мм, якщо зжати його, да? О, якщо не зжати, 25,2. І знову трошки він подається, якби 0,99, 25,1. Ну, в принципі, так, як і має бути. Така поганенька монета, на якій нічого не видно. 37, це в нас пенні Вікторії. На жаль, у нас скородовано, взагалі нічого не можна подивитися. 1,2 дюйма британських. Ну, ось такий от штангенциркуль, в принципі, для моїх потреб. Його більш ніж досить. Можна було навіть брати сотку, 125-ку, 150-й, навіть задовгий. Далі у нас теж корисні речі. Називається TDS-метр Solimir. Придбаний на AliExpress. Якби контакти з цієї сторони. Зверху у нас має бути доступ для батарейного відсіку. Беремо дві LR44 батарейки. Здається, їх треба вставляти таким ось чином, одна і друга. Якщо це буде Duracell, то буде коштувати десь 50 чимось гривень на даний момент. Вставляємо, вмикаємо on-off і маємо на екрані якісь цифри. Зараз підготую воду і попробуємо, що воно замірює. Отож, маємо звичайну воду і бутильовану воду. Вода з умивальника, просто з мережі. Ми дивимося, що тут є. І показує воно нам циферку 223 ppm. Ось. Вода бутильована нам показує 214 ppm, менший солевий міст. Також тут теоретично є температура. Тисну температурно 23,5, 23,4. Тут ми маємо температура зменшується.
з умивальника холодніше. Таке собі, чисто для побутових потреб. Температура в Фаренгейтах, виявляється, є і так. Тиснемо на температуру, повертаємося до соли в місто. Знову ж таки 213. Тут у нас 217, хоча я показував чуть більше. Да? В принципі, на якийсь акваріум щось поміряти, його вистачить. Переходимо до pH-метру. Ось pH-метр також в упаковочці. І тут мають бути пробники для його калібровки. Фірма Ketotec, брендований. В принципі, вони десь від 150 до 200 гривень на AliExpress продаються в даний момент часу. За пару TDS-метрів і pH-метр я заплатив $10. Відкриваємо, витягуємо. В комплекті у нас пробники для того, щоб зробити калібрування. 250 мл води заливається, зараз зчиняється, дистильований бажано. І можна на 4 pH і 6,86 pH. І відрегулювати. Так. Тут аналогічно батарейний відсік зверху. Відповідно, дві батарейки, дивимося, де плюс, де мінус. Що ж, будемо вгадувати, якщо так само, як на TDS-метрі, це зробити ось так потрібно. І втикаємо його зворотно. Так. Батарейки вставили, on-off. Що, невірно все-таки? Так. Можливо, так. А, тут ж виїмка є. Так, так, невірно встав. Ну, хто може побачити. Пішло завантаження. Цифри йдуть ось з цієї сторони. Щось воно pH думає. Ну, тут 0 має бути взагалі. Чи якесь проміжне значення в повітрі. Дві кнопочки on-off і калібрування. Ну, тобто, давайте спробуємо вставити, наприклад, це повинна бути нейтральна вода, десь в районі тих же такі 6,8. О, стало на 0, тепер можу вставляти. І відчекаємо. О, нарешті моє яблучко спрацювало на 0. Треба було його трошки потрясити, щоб відпустило. Що ж, через певний час бачимо показник 7,74, як на мене, воно потребує калібрування. В принципі, це може бути такий показник. Давайте візьмемо воду з крану і почекаємо, що тут нам покаже. Схоже, в крані в нас водичка ближче до нейтральної, ніж бутильована вода. Давайте доліємо оцтової кислоти і подивимося, що буде відбуватися. Різко падає pH, як і має бути. До 2,46 в даному випадку. Сюди ставимо, дивимося, що тут буде. Ну, тут треба промивати, звісно, десь через проміжний розчин. Калібрування я буду йому робити вже, коли буде моя дистильована вода. Так що це просто такий ніби огляд. Ще можна взяти миючий засіб для туалета і залити. Подивимося, як буде мінятися. Тут в даному випадку треба трошки розбавити. Але вже збільшується pH. Різко почав збільшуватись pH, коли розбавили в воді засіб, який містить хлорку з високим вмістом pH. Високу лужність має. От в такому, бачите, як 10,52. Десь 54. Ну, в принципі, я заради pH-метра це все купував, тому що мені на роботу потрібно. Ну, на цьому, напевне, все. До побачення. Посилання на товари під відео шукайте.